Зелений для обох, однак порушник все ж один. Свідками серйозної аварії на вулиці Маршала Гречка в Києві стали наші репортери. Зіткнулися тут два легковики – «Форд» та «Ауді». При цьому одна з автівок належала автошколі. Хто був за її кермом, уже знають наші журналісти. Київ. На годиннику 9 вечора. В цей час дороги в столиці, навіть в центрі, вже більш-менш розвантажені. І деякі водії вже не так уважно дивляться на перехрестя, все менш охоче знімають ногу з педалі газу, проїжджаючи їх. І ось наслідки перед вами. Розтрощені два легковики – «Ауді» та «Форд». Перше, на що звертає увагу наш репортер, це напис на дверях «Форду» – «Учбовий», тобто машина належить автошколі. Одразу закралася підозра, що за кермом був новачок, і саме він спровокував аварію. Та за секунду стало зрозуміло, що все схоже навпаки. За кермом «Форду» їхав досвідчений автоінструктор. Чоловік переконує, він правил не порушує і цьому вчить своїх учнів. Саме ж зіткнення чоловік назвав класичним. Я їхав зі сторони Інтернаціональної площі в сторону Виноградаря, по середній полосі, на зелений сигнал світлофора. Ну, і мене не пропустила встречна машина. Чоловік припускає, у кермувальника «Ауді» стаж невеликий, і, ймовірно, цей факт, доповнений порушенням правил, став причиною аварії. Я не знаю, я з ним не розмовляв по цьому поводу. Ну, як воно? Недостаток опиту, мабуть. Думав, що проскочить. Сам же водій «Ауді» має свою версію, яка суттєво відрізняється від історії інструктора. Думав, зараз буду поворачувати. Смотрю, загорається жовтий. Почав маневр повороту, оскільки постріл всі стоять на машини напроти, які будуть їхати. Починаю поворачувати, тільки розвернув машину на 90 градусів, в мене одразу влетіла машина. І мене одразу розвернуло. Значить, «Форд» бачив, що ви поворачуєте, і він стояв? Так. Да. Ну, ні, я не знаю, він стояв чи не стояв. Він їхав, скоріше всього, на скорості. Натомість патрульна буквально слово в слово повторила версію водія «Форда». Дуже просто. Водій «Ауді» при повороті ліворуч не надав перевагу в русі водію «Форд», який рухався на зустрічному напрямку. Да, на зелений сигнал світлофора, у даного водія також був зелений сигнал світлофора, але через те, що у водія керується поміха справа, він мав його пропустити, водія «Форд», і чого він не зробив. Поліцейська не виключає, що причиною того, що водій «Ауді» не зміг зупинитися, була і слизька дорога. Втім, від відповідальності це все одно його не звільняє. Разом з тим додає, в аварії ніхто не травмувався. На щастя, без потерпілих. Закликаємо водіїв бути уважнішими, тому що дорога слизька, дощ і дотримуватись також швидкісного режиму. Аварія без постраждалих, тож слідчу оперативну групу на місце ДТП не викликали. Патрульні склали протокол на водія «Ауді». Потрощеними ж машинами займуться страхові компанії та сервісні центри. Незважаючи на зіпсований вечір, водій «Форда» автоінструктор, схоже, зла на свого опонента не тримає. Навіть сказав, що готовий дати йому додаткові уроки водіння, звісно, після того, як відремонтують його машину. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.